Attends. Fou. Je suis Давай. Ну что такая, давай на все. Легко, легко, легко. Я не знаю, да. Він так прикольно ускоряється. Давай. Коли щось йому інтересно. Красиво. Давай. Сам дає. Дай. Пригає з тарілкою, да? Капець, оце клацання. Слухай, мені так понравилось знімати, я, наверное, підсів на це. На цю тему.